Як ви всі знаєте, було прийнято рішення щодо зміни перевізника 2 квітня і 24 квітня ми змінили, що з 1 червня усе місто обслуговує комунальні підприємства «Житловий сервіс-2». Правий берег міста і лівий берег міста обслуговує КП «Житлове господарство Самарського району». Було закуплено 6 тисяч контейнерів. Це майже вдвічі більше, ніж знаходилось раніше в нашому місті. Ми першими в Україні закупили дві машини, які будуть займатися мійкою контейнерів. Та були нами задіяні такі ресурси, як приватного характеру, це мусоровози до нас заїхали у кількості 22 автомашини, спецавтомашини, та наразі ще знайдуть 15 машин. Вивезення в нас триває по затвердженому раніше тарифу, тобто нічого в оплаті для мешканців не змінюється. Як було 9,36 гривень з прописаної особи в місяць, це для многоквартирних домів, будинків, і 11,24 гривні в місяць з прописаної особи для приватного сектору, так усі ці тарифи для мешканців і залишились. З укладання договорів інформували на сайті міської ради, дошка оголошень є на сторінці департаменту екологічної політики, там вказані усі телефони, та ми ще надаємо раз інформацію, будь ласка, зафіксуйте, бо тут дуже багато телефонів, різні ділянки ЖЕКів займаються різними вулицями, мікрорайонами. Потрібно за цими телефонами, які ми надаємо, звернутися до своєї ділянки управляючої компанії, і там фахівці відповідуть на усі питання і залюбки заключать, укладуть договори, підпишуть і нададуть роз'яснення. Наразі я можу казати, що вже 10% нашого міста населення та юридичних осіб, так, вже уклали договори та в цій системі працюємо. Наразі триває у нас конкурс. Був заключений тимчасовий договір між міською радою та житловими підприємствами. Він у нас буде діяти до моменту проведення нового конкурсу. Тобто у серпні місяці у нас буде новий конкурс. Конкурс відкритий, в нього вже було подані деякі пропозиції, та ми очікуємо на нових учасників конкурсу, тому для всіх рівні умови вони викладені доступу.